Всім доброго дня. Дякую, що зголосились, що прийшли. Вже традиційно перед початком сезону МФК Галичина робить прес-конференцію. Хотіли б підвести якісь підсумки минулого року, сказати про плани. Ми знаємо, що наші вболівальники цікавляться, і тому всіх вітаю на прес-конференції. Є у нас присутні гравці, тренери юнацького складу. Тому, якщо будуть якісь запитання, то, будь ласка, задавайте. А я спочатку коротко би хотів зупинитися на тому, як прийшов сезон 2018 року. Ми брали участь в першій лізі, тобто ми потрошки піднімаємося так, до найвищої ліги області, якій цього року ми будемо дебютувати. По підсумках минулого сезону муніципальна футбольна команда Галичина зайняла четверте місце у важкій боротьбі. Фактично до останніх матчів мали шанс завоювати золоті медалі. Ну, але футбол є футболом, склалося так, як склалося. І по результатам сезону 2018 року керівництво Федерації Львівської області за Федерації футболу Львівщини запросило нас до прем'єр-ліги, порадившись, проконсультувавшись із болівниками, із фанатами, і, зокрема, з гравцями в основному. Ми вирішили це запрошення все-таки прийняти, спробувати свої сили у найвищому дивізіоні. І тому будемо цього року в прем'єр-лізі Львівської області. Ну, ви знаєте, напевно, що прем'єр-ліга Львівської області – це дуже високий рівень. Команда збірна Львівської області аматорів зайняла перше місце в Кубку регіонів серед всіх українських областей. І, власне, якраз з гравців прем'єр-ліги вона і складається. Тому ми розуміємо, що випробування нас чекають, напевно, непрості, але ми готові до цього, адже ми вже практично третій рік збираємося. Граємо, маємо чудовий колектив, чудових гравців, підсилилися цього року, окремо зупинюся потім на гравцях, які прийшли до нас. Ну, от таким чином десь ми рухаємося в напрямку боротьби вже в найсильнішій лізі. Ми отримали запрошення, хоча і зайняли четверте місце, адже до найсильнішої когорти, до найсильнішої ліги потрапляла тільки одна команда, яка перемогла, але так як в прем'єр-лізі одна команда знялася, то запросили ще іншу, ну, другу, ще одну команду. Галичина, КАТ «Зубра» відмовилася, Торчиновичі, Дністер, кар'єр Торчиновичі не попали через несплату внесків, через фінансові зобов'язання. І тому МФК Галичина цього року гратиме в прем'єр-лізі. Це, звичайно, велика честь, адже фактично після 10-літньої перерви ми повернулися в когорту найсильніших клубів футбольних. І за це треба окремо подяку. Ну, звичайно, це нашим гравцям, тренеру. Але велике значення відіграла, звичайно, підтримка влади, тому що команда є муніципальною. Жодних серйозних спонсорів, ну, взагалі ні, у нас немає, тому все фінансується з міського бюджету. І я думаю, якби не підтримка міського голови і керівного складу, заступників, депутатів міської ради, які проголосували за бюджет команди. І я знаю, серед депутатів, ну, вони дуже пишаються, що в нас є команда і що саме вони причетні до її відновлення. Адже таке велике місто без команди, ну, напевно, було соромно в області. Тому, що стосується сезону 2019 року, ми розпочинаємо в найближчу неділю, тобто післязавтра. І жереб у нас непростий. В першому ж матчі ми зустрінемося з чемпіоном минулорічним. Це команда «Юність» з Верхньої Білки. Сильний, потужний колектив, в якому представлені багато гравців навіть з прем'єр-ліги, які грали в прем'єр-ліги України. Але, знаючи бойовий характер наших хлопців, ми впевнено їдемо і будемо намагатися дати бій чемпіону. Тому, напевно, треба дещо зупинитися на новачках, які прийшли в нашу команду.
Їх є декілька. І, напевно, зупинюся, напевно, спочатку на Другобичанах, ті, які долучилися до нас. Значить, це є Бориславський Роман. Він буде другим воротарем, тренується з нами, молодий хлопчина. Ми сподіваємося, що буде надійною заміною нашому основному воротарю Селецькому Івану. Другий – Лещинський Роман, він також другобичанин. Минулого сезону він виступав за футбольний клуб «Миколаїв», але цього року він виступатиме за своє рідне місто. Далі, також до нашої команди приєднався зовсім молодий гравець – це Козловський Павло. Він 2001 року народження, виступатиме як за юнацький склад, так і за дорослий. Він декілька років був гравцем в Луцької Волині, і цього року ми представлятиме Другобицького Галичину. Щодо наших, так би мовити, легіонерів, це Коблянський Олег, 98-го року народження, з міста Стрий, це Шпак Остап, який грав за дубль футбольного клубу «Львів» з міста Самбір, також 98-го року народження. Турок Святослав з міста Стрия, грав за команду прем'єр-ліги «Гірник» Новояворівськ. А також Приходько Ігор Святослав, 97-го року народження, він з міста Львів. І минулого року представляв футбольний клуб «Мурован». Отже, ви, напевно, помітили, що гравці всі молоді, тобто їм там трошки більше 20 років. І цього року команда омолодилася ще значніше, тобто наш середній вік ще більше омолодився. Але, напевно, тими тренуваннями, які у нас відбуваються, і окремо хотів би зупинитися на турнірі Ернеста Юста, в якому ми достойно виступили і лише в 1/8 фіналу поступилися в Волині Ю-19, перемігши такі команди, як, зокрема, там ФК Самбір, представників прем'єр-ліги. Ну, тобто ми награвали склад, ми переглянули багато новачків, зупинилися на тих, на яких я щойно озвучив. Ну, тому так, напевно, коротко. Хотів би я те, що хотів сказати. Напевно, то треба буде окремо зупинитися на розвитку нашої інфраструктури. Ну, грати домашні матчі ми будемо, як і минулого року, на стадіоні Кам'яня Другобицького державного педагогічного університету. Поле готується, все, ну, підготовка ведеться. І вже наступних вихідних 14 квітня, ми прийматимемо команду «Гірник» з Новояворівська, то принагідно запрошую всіх вболівальників, приходьте на матч відкриття уже в прем'єр-лізі області. Хотілося б ще сказати, що в прем'єр-лізі всі матчі будуть транслюватися обов'язково в онлайні. Також будуть матчі, матч-тур так званий, тобто, яка буде транслюватися з коментарями на сайті Федерації футболу Львівської області. І кожен раз буде флеш-зона, буде флеш-інтерв'ю, до інтерв'ю будуть запрошуватися гравці, можливо, вболівальники, тут будуть приїжджати представники, які будуть брати інтерв'ю, це буде все висвітлюватись в засобах масової інформації. Чемпіонат висвітлюватиметься в програмі «Реальний футбол», який виходить на львівському телебаченні. Тобто тут буде вже медійна підтримка, і тут вже я би хотів принагідно сказати, що це мало би бути більш ще й привабливим для спонсорів наших, яких ми потенційних чекаємо, адже ви вже будете відомими, напевно, не тільки в області, але й у всій Україні. Тому звертайтесь, допомагайте, клуб ваш, міський, гравці будуть вдячні вам і вболівальники. Я думаю, також оцінять вашу допомогу клубу. Що стосується реконструкції стадіону, багато мене запитують, як вона відбувається. Ну, насправді процес виявився трошки складним і довгим, але в плані саме документальної роботи. Адже це стадіон, реконструкція, велика кількість глядачів, яка передбачається там бути, одночасно перебувати.
вимагає певної технічної документації і затвердження на багатьох рівнях. Але ми хочемо сказати, що проєкт вже практично готовий, буквально за декілька днів ми його отримаємо, буде зроблений кошторис вже остаточний. В проєкт вносяться значні зміни, і ці зміни пов'язані з тим, що ми повинні просто зробити так, щоб якнайшвидше там проводити матчі. Тому ми там зменшили кількість місць, кількість трибун на перший етап. Але для того, щоб швидше розпочати там ігри, ми повинні були піти на деякі такі кроки, як по зменшенню кількості глядачів і тих трибун, там, крісел. Ну, це детально, якщо будуть запитання, я би міг це описати. На сьогоднішній момент роботи вже відновлені, вони проводяться. Частина робіт була зроблена минулого року, зокрема по укріпленню фасаду, по дашку, бо там попадала вода. Ну, тобто це такі технічні моменти по проєкту, але роботи ведуться, маємо велику надію і фактично йдемо, все робимо для того, щоб ще цього року хоча б один з матчів зіграти вже на новому стадіоні. Це так коротко, я би хотів, якщо будуть якісь питання, у нас є присутні тренери юнаків, ми також того року, напевно, Тарас розкаже, як ми зробили якийсь там так званий кастинг. Так? Ну, два слова, Тарас, як ми набирали юнаків того року, напевно, це цікаво. Там ми зробили висновки по минулому сезоні. Ми брали людей, які були тільки з Дрогобича. Того року ми зробили кастинг, якби ми зробили медійно, ми зробили всім бажаючим там Фейсбук, Інстаграм, всякі соціальні мережі. Сказали, щоб діти приходили з якогось там числа, по якій на перегляд. Ми це все зробили, до нас дуже багато приїжджали, не тільки тепер з Дрогобича, але з цієї області. У нас багато людей, переважно Борислав, Стебник, Трускавець, є ще там районні такі. Багато ми людей переглядали і виглядали. Скільки чоловік десь приблизно приїхали на всі наші перегляди десь? Я думаю, до 40 чоловік. 40 чоловік ми переглянули. До 40 чоловік, і ми вибрали зараз на сьогоднішній час 20 людей. Ми вибрали тих людей, які ми вважаємо найсильніші. Зараз у нас 20, є заявка, у нас 25. І ще ми переглядаємо, хоча вже чемпіонат починається вже цієї неділі, але ми все одно переглядаємо, бо заявка йде до 30 травня. І ми будемо далі переглядати, і буде, щоб робили справжню конкуренцію, здорову конкуренцію, щоб діти росли. Можна сказати, ми вже не діти, ми вже юнаки, щоб вони росли і ставали сильнішими, і щоб вони підпирали старших. Щоб в нас, ми не шукали вже там Стрия, з Борислава під перші команди, а мали б вже своїх вихованців, які вони вже готові, які вони вже розуміють. Можеш пригадати, який у нас наймолодший гравець? Швець. Наймолодший гравець з тих юнаків, які набрані. Ну, тобто є в нас ж молодші, там, 15 років, 16, є такі гравці, 17. У нас є наймолодший гравець з юнака? Так. 2005 року. 2005 року, тобто йому 14 років. Ну, тобто... У нас є таких два хлопця, ні, три. Ми їх взяли якби на перспективу спеціально, щоб вони вже знали, куди вони попадають і що їм далі. Ну, тобто ми розуміємо, що вони будуть зростати разом з командою і ми маємо таку перспективу. Так. А так переважно у нас дуже молоді гравці. У нас 2001 рік, де найстарший. 2002, 2003 і 2004. У нас багато з 4-го року. Спеціально, щоб вони вже розуміли, щоб їм було не один рік, як було там того року. 2000 рік вони вже прийшли і не було якби далі перспективи. А вони вже якби на перспективу. 2001, і в них вже ще 3 роки в запасі, щоб розвиватися як футболісти, щоб в них було більше часу. І це, я думаю, що в Дрогобичі майбутнє є. Я впевнений, я не думаю. Ну, це чудово. Андрій, може декілька слів про атмосферу в команді? Як гравці, як підготовка? Не боїмося бійку? Ну, доброго дня всім. Атмосфера в команді, в принципі, настрій бойовий. І хлопці всі тренуються, готуються.
Ми займаємося вже із, скажімо так, із січня місяця. Вже всі заскучили, ну, за таким реальним футболом, більш таким, щоб було цікавіше, то, ну, товариські ігри, тренуваннями, а хочеться вже дійсно розпочати сезон, чемпіонат. Тому всі чекають недільної, скажімо, ігри, і тренери, і гравці, всі якби настроєні, настроюються, і, ну, в принципі, атмосфера в команді бойова, хороша, настрій, всі дружньо спілкуються між собою, один одному допомагають, підказують. Ну, в принципі, я би сказав, що позитивно. Чекаємо тільки неділі. Думаю, що ми, да, ми готові, і результат, будемо старатися показати найкращу ігру, і щоб результат був на нашій стороні. Роман Подоляк, як основний наш захисник, наша зірка, так би мовити. Скажіть, автобус буде в Білці чи ні в захисті? Не знаю, то буде установка відходити від тренера, але ми будемо виходити і битися на кожного. Ну, тобто без автобусу? Думаю, що ні, що не буде автобусу. Ми атакуючи команду. Я ж хотів почути від стовба оборони. Трохи розвелося. Ми їдемо тут в Білку, ми їдемо не захищатися, ми їдемо грати в футбол. Перемагати. Іменно і грати в футбол. Не мучитись, а і грати. А це, якщо будемо грати, значить так, буде результат. Все правильно. Ну і десь разом скажу, разом з командою, бо неодноразово вже зустрічаємося, бачимо, їздимо на ігри. Напевно, питаю щодо завдань там якихось, так? Ну, я скажу так, звичайно, завдання ставити в перший сезон в прем'єр-лізі, ну, важко. Ми розуміємо, в яку лігу ми прийшли. Я декілька разів перепитував гравців, коли це складне рішення приймалося. Чи ви готові? Вони хотіли себе випробувати. І я хочу, щоб моя команда, яку я маю, ну, до якої я там маю причетність на даний момент, я би хотів справді подивитися, але знаючи бійцівський характер своїх футболістів, я думаю, що в нас все повинно вийти. Щодо завдань, ну, я кажу, перемагати в кожній грі, хоча б намагатися, і давати бій. Так, прошу. Доброго дня, шановний Юрій Орестович, шановні журналісти, спортсмени, глядачі трансляції. Ну, хотілося б, напевно, задати запитання по профілю. Як ви гадаєте, чи достатньо уваги приділяється безпосередньо організації роботи в команді, самій команді з боку структурних підрозділів виконавчої комітету Дрогобицької міської ради? І де мені, як профільному заступнику, саме соціально-гуманітарного напрямку, необхідно звернути більшу увагу і підсилити роботу в частині допомоги вам в вашому нелегкому спорті? Ну, я більше скажу, ви знаєте, що 3 роки тому за ініціативи, нагадаю, вболівальників фактично перед керівництвом міста поставили питання, вони поставили питання про відновлення команди. Ну і я скажу так, ми взяли на себе це зобов'язання разом зі всіма структурними підрозділами міської ради. І якби не міський голова, ну, то, звичайно, і не згода депутатів, то команди би не було, і вона б не була відмовлена. Що стосується структурних підрозділів, то, ну, звичайно, всі підтримують, всі люблять команду, і мені приємно, що я часто бачу на стадіоні працівників міської ради, депутатів, які вболівають, які переживають, хвилюються, завжди підходять, чи щось треба, запитують. Мені ніколи ніхто не відмовив, як президенту, коли я приходив з питанням, ну, зокрема, Олексій Богданович, ви знаєте самі, ну, що ми на початках, статути, документи, папери, зрозумійте, що 10 років документи футбольної команди Галичини були невідомо де, ми їх довго шукали, знайшли, все-таки знайшли, відродили, і я думаю, що на даний момент оця муніципальний футбольний клуб – це найкраща форма, напевно, от, існування клубу, тому що це якась є впевненість. Громада своїм рішенням вирішує, що потрібен футбол, значить він повинен бути. І так в нас і сталося. Звичайно, хотілося б спонсорів. Я думаю, що тільки в нас з'являться спонсори, я скажу так, я щойно вийшов від міського голови, знаєте, що завтра в Дрогобичі відкривається епіцентр, і в нас вже запросили на переговори щодо якоїсь, можливо, підтримки
цього магазину, ну, тобто ми будемо говорити з ними, можливо, в нас з'явиться хороший титульний якийсь спонсор, який нам буде допомагати. Але це все перспектива, ми розуміємо, але ми знаємо, що тільки доки буде розуміння депутатів, міської ради, міської влади міста, заступників, які допомагають на кожному кроці, тобто в нас буде команда, і ви розумієте, що як є підтримка тут, цю підтримку відчувають гравці. І вони віддають себе на полі повною мірою, тому що комусь щось треба. Звичайно, бувають труднощі, звичайно, бувають моменти. Я вдячний гравцям, що вони з розумінням до всього відносяться. Ми бачимо, що ми змогли зберегти колектив, гравці в нас є. І ми от цього року будемо пробувати себе, свої сили. Я думаю, що місто Дрогобич має бути на належному місці в області. Дякую, Ростич. Які найкращі досягнення у чемпіонаті України і яка перспектива на майбутнє? Найкраще досягнення МФК Галичина. Я, напевно, в 80 якомусь році, по-моєму, що це було 12 або 13 місце в першій лізі України. В першій лізі України, або ще ж тоді Радянського Союзу, 80-ті роки Радянського Союзу, так. Так. Ну, тобто там вони ще ділилися на зони, тут вже далека історія. Так, до першої лізі. А тут, ну, бачите, 10 років команди не було, зараз новий подих, намагаємося щось так відновити. Я думаю, що нам це вдається, але не знаю. Зараз є підтримка вболівальників, я дивлюся, яка кількість їх приходить, там це іноді тисячі, більше тисячі. Зараз є футболісти, значить, так команда. І були досягнення. Так, ну я би ще раз хотів звернути увагу. Ну, я, аналізуючи там заявки вже команд прем'єр-ліги, можливо, воно вже на такому рівні це не є якимось, але що мені приємно? Мені приємно, що ну, фактично, напевно, 90% складу – це дрогобичани. Тобто, якщо ми порівняємо це з заявками інших команд, ну я не знаю, я не рахував, важко судити, але це, напевно, найбільш таке своє представництво. І оцим я якраз і пишаюся, тому що, зрозумійте, ну, створити команду, я не буду там називати якісь клуби, але створити команду, і коли в команді грає один гравець з того міста або з того села, ну, я не знаю, звичайно, що для великого футболу це правильно, але для футболу на нашому рівні ми повинні виховувати своїх футболістів. У нас є безліч дітей, я б ще би окремо хотів зупинитися, що в наших секціях займається близько там вже 80 чоловік, дітей, які в нас входять на Галичину. І вони знають, що їм є куди розвиватися, є куди рости, тобто, що вони колись в перспективі вони заграють за найсильніший клуб міста. Тому це також є поштовхом для того, щоб вони відвідували секції, щоб вони відривалися від комп'ютера, йшли з дому, ну і вони, я знаю, з радістю ганяють м'яч. Ми минулого року проводили турнір по дворовому футболу. У нас теж було багато команд в різних вікових категоріях. І це напевно, найосновніший здобуток от відрочення цього футболу. Ну, є пропозиція, Юрій Арестович, також з метою популяризації спорту серед молоді міста Дрогобича та Стебника і в цьому році провести турнір по дворовому футболу, зробити його традиційним, що необхідно буде зі сторони Дрогобицької міської ради виконавчого комітету. Я переконую вас, що ми докладемо максимум зусиль, але цей захід буде вкрай необхідний саме під час літніх канікул. Так, ну от власне ми і плануємо. В червні ми так вирішили, ви знаєте, ви сказали, що ми минулого року з вами про це говорили, що це буде традиційний такий турнір. Ми, можливо, будемо збільшувати трішки його географію. Можливо, ми цього року запросимо трускавчан, можливо, ми запросимо справді стебничан. Можливо, якісь інші населені пункти нашого району захочуть долучитися, приїхати. Адже в нас і в селах розвивається футбол. Мені дуже приємно, що є команда «Тартак» з Підбужа. Вони теж активно займаються цим видом спорту. Я сподіваюся, що і разом ми відберемо ще кращих футболістів. Тому і ті дітки повинні рости, повинні ставати гравцями Галичини. Дякую.
І великий плюс у всьому – це та наявність тих штучних майданчиків, які ми будуємо щороку, кількість їх зростає. Вони зразу обростають кучою дітей, які беруть м'яч і його грають. Ми з гравців нашої команди, вони тренують тих дітей. Я думаю, і той малюнок гри ми прививаємо дітям від наймолодших років і готуємо їх до старших команд. Величезне прохання, що Юрій Арестович є. В цьому році ми інклюзивно-ресурсний центр. В кінці минулого, початку цього. Також цього року плануємо розширити географію роботи інклюзивно-ресурсного центру по роботі з дітьми з особливими потребами, в тому числі з особливими потребами і в спорті. І в місті Стебнику плануємо такий філіал відкрити. Є пропозиція, давайте спільно попрацюємо над тим, щоб залучати дітей з особливими потребами, вихованців інклюзивно-ресурсного центру, також до спорту. Адже і для них також є великими авторитетами наші футболісти, які на сьогоднішній день дають досягнення на теренах нашої області. Чудова ідея, чудова пропозиція. Давайте разом, от зараз, напевно, чудовий час, щоб якраз з відновленням сезону команда Галичина разом з дітьми проведе якісь відкриті тренування. Якийсь там міні-матч, там якийсь абсолютно супер. Діти повинні, це буде для них великою радістю. Ми готові, ми відкриті завжди брати участь в якихось таких акціях, абсолютно приймається. Дякую, Юрій Арестович. Будемо планувати спільно. Угу. Ще, може, хтось хоче щось задати питання якісь? Отже що, запрошую всіх, тоді 14 квітня, стадіон Каменя, наш суперник Гірник Новояворівськ, а хто цікавиться футболом, онлайн-трансляція буде доступна. Назва команди, як можна називати? Яка команда? Суперника, мабуть, питаю. Якої? На наступну неділю ми вдома приймаємо Гірник Новояворівськ, я казав на початку. А в цю неділю ми на виїзді гратимемо з «Юність», «Верхня Білка», чемпіон Львівської області. Онлайн-трансляція буде доступна як на сайті Галичини, де в нас постійно є і всі оновлення, склади команд, знаєте, напевно. Стежте за сторінкою у Фейсбуці, стежте за сторінкою в Інстаграмі. І в онлайн-трансляції буде з «Верхньою Білкою» нашої першої гри у неділю. Тож всіх запрошую на футбол. Дякую за увагу. Дякую вам.